вічна їм слава. Хвилиною мовчання та покладанням квітів на Хмельницькому військовому кладовищі сьогодні вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Сьогодні згадували рідних та близьких, котрі загинули за роки Другої світової війни. Ветеран Петро Ярош приїхав до Хмельницького, аби вшанувати пам'ять загиблих з села Баламутівка Ярмолинецького району. Піхота від Коломиї, я пройшов до Вени в Австрії. Через 72 роки чоловік отримав нагороду за бої під Віднем, каже голова Ярмолинецької районної ради ветеранів Петро Коцюба. 72 роки – це в важких боях під Веною. Ми шукали цю нагороду, тому що його представили, він важко був поранений. Він знав, що він був представлений до нагороди орденом Червоної Зірки. Петро Коцюба додає, у Ярмолинецькому районі ветеранів Другої світової війни залишилось 22. Учасники бойових дій Другої світової війни – 22 чоловіки. Кожен рік він все менше і менше. Це на сьогоднішній день. День перемоги – воно і смуток, тому що наш народ надзвичайно поніс великі втрати, ну і радість перемоги. І я вважаю, що для нас, українців, це є символом нації, гордості. Ну і в кожного серці, звичайно, хто знає ціну миру. Моя прабабуся, скажімо, вона потрапила у полон, німецький полон, і вона 5 років працювала на заводах. Я не можу сказати, що це свято, як це так. День скорботи за тими, хто загибло. В нас живих є по області учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни і ще біля 1000 осіб. А мобілізованих було, дала в Червоної армії 250 тисяч жителів нашої області. Майже половина не вернулися із полів бит. За словами Володимира Купратого, нині у Хмельницькому проживає 250 ветеранів Другої світової війни. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.